Більш ніж 300 разів росіяни гатили по Запорізькій області. Під ударами опинилися 10 населених пунктів. В результаті цього 20 будинків пошкоджені. Уразили росіяни і об'єкти інфраструктури. Минулося без жертв, повідомив очільник області Іван Федоров. І більше деталей, що відбувається у Запорізькій області зараз і чи є ознаки, що росіяни готують чергові штурми. Про це розпитаю очільника області. До ефіру доєднується Іван Федоров, голова Запорізької ОВА. Я вас вітаю, пане Іване. Слава Україні! Героям слава, вітаю, я вас вітаю зі святом. І прошу оновлені дані, чи вранці відкривали вогонь росіяни по мирних населених пунктах, і чи так само обійшлося без жертв? Так, дійсно, ворог цілодобово обстрілював наші прифронтові населені пункти. За останню добу це 360 ударів обстрілів по прифронтовим населеним пунктам. Здебільшого це Роботіне, Гуляйполе, Оріхів, Степногірськ. Саме ці населені пункти були масовано під ураженням ворога за останню добу. Чергові більш ніж 20 цивільних будинків споруд ворог зруйнував і тим самим продовжує нагнітати паніку на прифронтових населених пунктах і наражати на небезпеку наших мешканців, хто залишається у небезпечних зонах. Тобто ще жителі 20 будинків лишилися без своїх квартир. Хочу згадати ще масштабну атаку КАБами 13 авіабомб, які в неділю випустили по житловому району Запоріжжя росіяни. Що відомо про стан постраждалих? Серед них були і діти, тож як вони почуваються? Так, дійсно. В ніч з суботи на неділю, точніше в неділі зранку, ворог одночасно атакував з Запоріжжя, а саме житлову забудову обласного центру, 13 КАБами. Наразі нам відомо про 16 постраждалих. Чому я кажу, що нам відомо? Тому що навіть через добу і дві мешканці звертаються за медичною допомогою після обстрілів, хоча одразу не зверталися, тому що були в стресі, в адреналіні, тому пізніше звертаються до наших медиків та рятувальників. Дві людини після недільного обстрілу залишають в лікарні. Це 73-річна жінка, яка знаходиться в вкрай тяжкому стані в нашому обласному закладі охорони здоров'я. А також 35-річна жінка, яку наші медики прооперували. І це саме та жінка, яка перебувала під завалами більш ніж 2,5 години, яку наші героїчні рятувальники спільно з поліцейськими змогли деблокувати, витягти з-під завалів, доставити в лікарню, а медики вже надати і першу медичну допомогу, і зараз продовжують надавати медичну допомогу для того, щоб врятувати її життя. Тож дві людини після недільного обстрілу знаходяться наразі в лікарні. Також, що стосується дітей, то дійсно під час недільного обстрілу постраждала дитина 17-річна, яка також зверталася до допомоги лікарям, тому що перенесла величезний стрес, а також 8-річна дівчина. В неї були легкі тілесні ушкодження, синці. Також медики надали медичну допомогу на місці від госпіталізації. Ця дитина, звичайно ж, з її батьками відмовилася. Отже, 20 будинків, ще 10 будинків, люди без даху над головою. Куди ви розселяєте цих людей, коли щоденно росіяни гатять і пошкодження в будинках? Дякую за запитання. Минулий тиждень був вкрай тяжким для обласного центру, тому що більш ніж 300 будинків пошкоджено. Я хочу, щоб всі зрозуміли цю шалену цифру. 300 будинків, з них приблизно 50 – це багатоповерхові будинки, 250 – це одноповерхові приватні будинки пошкоджені. Тож це дійсно величезна робота для комунальників, які наразі першочергово забивають вікна ОСБ, починають відновлювати покрівлі, а якісь покрівлі потрібно просто заново робити, особливо на деяких багатоповерхових будинках. Один багатоповерховий будинок, скоріш за все, не буде підлягати відновленню. Мешканці будуть отримувати сертифікати на нові квартири за програмою «Євідновлення». І наразі в нас буде інспекція ще одного будинку, щоб прийняти рішення спільно з мешканцями, що з ним робити. Що стосується, куди розселяти мешканців. Звичайно, всім мешканцям, хто залишився, хто опинився в такій складній ситуації, наші соціальні служби пропонують тимчасове житло, це шелтери. Вчора ми провели додаткову інвентаризацію
наших гуртожитків учбових закладів, профтехзакладів. І наразі в нас є можливість додаткового розміщення тимчасово мешканців. І також пропонується це мешканцям. І також ми укладаємо угоди з готелями в місті Запоріжжя для того, щоб тимчасово розміщувати мешканців, поки вони не зможуть знайти собі тимчасове житло, на яке місто Запоріжжя надає компенсацію в сумі 10 тисяч гривень на винайм житла, поки ми не зможемо відновити повноцінно житло мешканців, яке постраждало. Також компенсацію в 15 тисяч гривень отримують особи пільгових категорій, які постраждали від безпосередньо обстрілів ворога і руйнування своїх житлових будинків. Ще маємо 1,5 хвилини. Хочу спитати, ця інформація, Інститут вивчення війни попереджає, що може бути загострення на межі Донецької та Запорізької областей, бо росіяни там формують штурмові групи, і речник Таврійського угруповання підтверджує це. Як діє обласна влада? Є наміри у людей виїхати, і як ви їм це допомагаєте реалізувати? Наразі ми не бачимо збільшення кількості охочих щодо евакуації. Дійсно, минулий тиждень був надскладним для міста Запоріжжя і Запорізької області. Звичайно, панічні настрої панували на території міста Запоріжжя, і багато хто намагався виїхати хоча б на правий берег, туди, куди каби не долітають. Але наразі інтенсивності з евакуації ні з міста Запоріжжя, ні з інших міст Запорізької області ми не бачимо. Ми бачимо це по статистиці. Наприклад, той потяг, який безкоштовно евакуює мешканців до Львова та Хмельницького, налічує 15-17 людей на добу. Це середня кількість людей, яка вже є на протязі останнього року. Тож ми не бачимо інтенсивності з іншого боку. Всі мешканці з прифронтових населених пунктів, хто буде бажати виїхати з прифронтових населених пунктів на більш безпечну територію нашої держави, звичайно, рятувальники, волонтери, поліцейські забезпечать цю евакуацію за першим запитом наших людей. Пане Іване, дякую, що знайшли можливість з нами поспілкуватися і за інформацію. Це був Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації.